Андрій Савчик орендує квартиру у будинку, що на вулиці Миколайчука, 16. Це один із будинків, який утеплювало комунальне підприємство «Муніципальна інвестиційна управляюча компанія». Я тут орендую квартиру. Перед тим, як заїхав, квартира вже була утеплена, ніяких скарг поки немає, тепло, немає грибка, ні на що не жаліюсь. Ще навесні цього року слідчі Івано-Франківського відділу поліції відкрили кримінальне провадження проти комунального підприємства «Міук». Йдеться про розтрату бюджетних коштів, виділених на утеплення фасадів будинків. Такі роботи підприємство проводило ще 2 роки тому. На цей час проводиться досудове розслідування за фактом зловживання своїм службовим становищем посадовими особами міської ради Івано-Франківської. Із метою виявлення і фіксації відомостей про кримінальне правопорушення на підставі ухвали слідчого судді з дотриманням законодавства відповідно проведено обшук, під час якого було вилучено ряд документів для дослідження і у подальшому призначенні експертиз. Матеріали кримінального провадження відкрито на підставі перевірки управління захисту економіки Національної поліції Івано-Франківській області. Натомість заступник директора муніципальної інвестиційної управляючої компанії Олександр Качанко усі звинувачення спростовує. Розповідає, що уся інформація щодо витрачених коштів є на їхньому офіційному сайті. А на тих об'єктах, де відбувались роботи, минулого року Державна аудиторська служба України провела комплексну ревізію. Порушень там не виявлено було, тому для нас дивно, чому таке відбувається, адже колеги з правоохоронного органу могли поцікавитися в своїх колег з іншого органу контролю, які є фахівцями в будівництві, які саме спеціалісти там в сфері будівництва перевіряли ці роботи. Вважаємо дане кримінальне провадження надуманим, адже нам приписують збитки в розмірі 100 тисяч гривень, але хочу це спростувати, адже таких збитків ніяких не було встановлено, адже тільки слідчий минулого тижня отримав документи. Тобто, як слідство визначило збитки без експертиз і без жодних документів, мені невідомо, і тому тут незрозуміло для підприємства. Тобто, вважаємо, що це все є надумане і таке, що не відповідає дійсності. Каріна Борисевич, Роман Булелик, ЮА «Карпати».